Добрий день. Ми раді вітати сьогодні в прес-центрі Накипіло дуже цікавих гостей. Це організатори проєкту Behind Blue Eyes Наталія Сосницька та Артем Скороходько. Ми дуже хочемо, щоб ви розповіли нам про свій проєкт детальніше. Ну і поставимо вам запитання, звісно ж. Артеме, прошу вам слово. Добрий день. Раді бути в вашому прес-центрі. Отже, Behind Blue Eyes – це благодійний проєкт, який спрямований на роботу з дітьми. Наш фокус наразі – це підтримка дитячої творчості. І я думаю, що нас характеризує творча програма, наша авторська, скажімо так, яку ми вигадали в процесі роботи. Полягає вона в тому, що в деокупованих чи прифронтових селах України ми знайомимося з дітьми та роздаємо зацікавленим дітям одноразові плівкові фотоапарати, на які заохочуємо їх познімати їхнє життя, побут, розказати певні історії зі свого життя в даний час, без будь-яких настанов чи контролю з боку дорослих. Пізніше ми ці фотографії оцифровуємо, привозимо, показуємо дітям, а також збираємо їхні вішлісти, тобто списки бажань, якими вони діляться з нами в процесі комунікації подальшої. Після цього ми в своїх соцмережах або на офлайн-виставках презентуємо роботу цих дітей, розказуємо їхні історії і також показуємо, про що ці, власне, діти мріють, і заохочуємо спільноту збирати кошти на здійснення цих мрій. Ми повертаємося в села, даруємо всі ці штуки дітям від малого до великого, скажімо так, і пояснюємо, що, по-перше, завжди час мріяти, і що мрії мають залишатися мріями, навіть попри той складний час, який ми зараз всі переживаємо. А по-друге, творчість – це не просто щось для розваги, а це насправді сильний інструмент, завдяки якому можна здобувати власні мрії, що, власне, ці діти – і зробили в процесі нашої програми. Тобто вони створили важливий контент, його побачили люди, вони за нього заплатили, і це все перетворилося в ті мрії, до яких ці діти прагнули. От. І ми це їм дуже чітко даємо пояснювати, що вони заробили своєю творчістю на всі штуки, про які вони мріяли. От це, якщо дуже коротко, то такий у нас проєкт. Дякую. Розкажіть, будь ласка, детальніше про вашу команду, як ви взагалі всі зібралися, як ви познайомилися, можливо, і з чого взагалі почався ваш шлях? Наш шлях почався з класичного волонтерства. Ми з Дмитром готували їжу та розвозили її спочатку по Києву, там по району. Далі це еволюціонувало в те, що ми возили різні продовольчі, непродовольчі товари, ну не товари, а предмети і необхідні штуки в деокуповані села Чернігівщини. Ми були одним із перших волонтерів, які ступили на ці землі після деокупації. Це буквально, там, якщо я не помиляюсь, 31 березня чи 30-го була деокупація Чернігівщини. 1 квітня ми вже були в селах там. От, і в процесі щотижневих поїздок в ці села, поки в них не було електроенергії, там базових якихось комунікації, ми їм щотижня возили різну їжу там і предмети для побуту, продовольчі, непродовольчі штуки. От, і якось так вийшло, що там тиждень на 6-й, на 7-й наших поїздок ми познайомилися. Ну, не те, що познайомилися, ми задружились дуже міцно вже з місцевими дітьми в селі Лукашівка. Це була остання зупинка на нашому маршруті, як правило. І це було єдине село з усієї там громади, чи кількох громад, я вже не пам'ятаю. Чи це був один юніт. От, це був єдиний населений пункт з дітьми, власне. Бо в інших селах їх або вони були геть маленькі, або їх взагалі там не було. От, і це все переросло в якусь певну дружбу, прив'язаність. У нас вже там виникли якісь традиції, штуки, які ми щоразу там робили. Вони нас зустрічали, проводжали. І ми дійшли в ту точку, що нам хотілося вже щось зробити, власне, для цих дітей, тому що вони нас дуже сильно дивували, напевно, своєю дитячою поведінкою, і те, що вони оцю дитячість берегли, а я нагадаю, це було село Лукашівка, воно було дуже сильно побите, воно було зруйноване, і це були
Ну, я був свідком такого вперше на той час, це там квітень 22-го року. Я подібної руїни там ще власно на власні очі не бачив. І все це, якби діти, вони залишаються дітьми, там буцають м'яч, веселяться, думаю, там про річку, і це все відбувається на фоні зруйнованого села. От. І це дуже сильно вражало, і це якось і надихало в той же час, і давало якусь мотивацію і енергію рухатись далі. Тому якось висіло питання, по-перше, як підтримати цих дітей, а по-друге, як оцей, як оцю енергію їхню якось законсервувати, чи там майже фізично, да, і передати іншим людям, яким це дуже здавалося потрібно тоді в інших куточках країни. Бо ми там з Києва на таких повішених носах приїжджали, що все плохо, все погано. А ці діти тут просто нас дуже сильно заряджали. От, і все це, в принципі, потім от якось еволюціонувало в оцю ідею. Давайте привеземо фотоапарати і подивимося, що з цього вийде, тому що було абсолютно ясно, що вони оперують інакше, вони бачать цей світ інакше, вони сприймають цю ситуацію інакше і переживають її інакше. Бо якби ми там роздали ці фотоапарати дорослим, я думаю, що вони б нам показали ту саму картинку, яку ми робимо, коли приїжджаємо в село, бо ми фокусуємося плюс-мінус на одних і тих самих речах. А от перспективу дитячу було дуже цікаво почути і побачити в нашому випадку. От. І от, власне, ми так і зробили. В якийсь черговий там заїзд, не пам'ятаю, там 10-й, можливо, це вже був. Ми роздали ці камери, оскільки в нас були хороші стосунки, це був дуже неформальний процес. Просто розказали їм, як цим користуватися, і пустили їх знімати все, що їм хочеться. Результат вийшов неймовірний. Ми це оформили в проєкт, тому що ми зрозуміли, що це може бути там не одноразова історія, і що ми можемо цю роботу спробувати відтворити в інших селах на цьому відрізку фронту або деокупованих територій. От, і почали так працювати. І доволі довго ми це робили вдвох з Дмитром. В березні 23-го року до нас приєдналась Наталя. І звідти все пішло, діла вгору, ми стали прямо вже системним проєктом, ми залучили фінансування. І от коли ми залучили фінансування, наша команда вже стала, ну зараз вона налічує 10 людей, які працюють над проєктом. От, ну, от ми в цій точці зараз, в прес-центрі накипіло. Fast forward. Розкажіть, будь ласка, хто якраз фінансово вам допомагає, які... Можливо, організації, так. Можливо, це до Наталі вже питання. Так, так. Можливо, в неї є ще взагалі своя версія, як вона потрапила в проєкт. Моя версія дуже проста. Мені пощастило мати спільних знайомих з хлопцями. І коли Артем з Дмитром шукали когось, хто міг би їх трохи підсилити для того, аби залучити теж фінансування, скажімо, то мій друг, з яким багато років до цього працювала, порадив познайомитися зі мною. Ну, ми зідзвонилися, і все сталося. Так. З приводу фінансування, проєкт від самого початку свого існування працював виключно за донати людей, які, власне, переглядаючи, бачачи історії дітей, їхні мрії, донатили. І, власне, завдяки цьому проєкт мав можливість дуже довгий час подорожувати, втілювати дитячі мрії, привозити дітям різні класні штуки для творчості, приколи. Ось, але, звичайно, і хлопці розуміли, коли ми, власне, познайомилися, ми розуміли, що потрібен для того, аби проєкт зріс і з якогось такого інтуїтивного шляху вже перейшов і став твердо на ноги, то потрібно залучати додаткові кошти, що доволі складно зробити, якщо це просто донати людей. І нам пощастило познайомитися і, власне, надихнути тих грантодавців, з якими ми працюємо зараз. Ми зараз працюємо з агентством США з міжнародного розвитку в проєкті UCBI. І власне, останні, ну, жовтня 2023 року, завдяки їхній підтримці, ми маємо можливість, мали можливість об'їхати
багато населених пунктів, попрацювати, здійснити мрії. Ну, на даний момент саме завдяки підтримці грантодавців ми зустрілися і здійснили мрії більше, ніж 50 дітей. І далі працюємо зараз, от, власне, ми працювали на півдні, зараз ми працюємо на північному сході, і ми поки що продовжуємо нашу співпрацю. У нас дуже багато планів, тому ми сподіваємося, що це така довготривала буде робота. Запитання до вас, Наталія, ще. Ви пам'ятаєте свою першу поїздку, який це був населений пункт, і що саме вас найбільше вразило? Артем от поділився своїми відчуттями. Чорнобаївка, ми поїхали, так. Та. На жаль, мене не покликав Артем в першу поїздку. Тому я буквально через півроку... Ну, ми тоді ще по рукам просто не вдарили, мені здається. Ну, не знаю, це ми якби познайомилися, погодилися, але щось там якось так склалося. Ну, якщо, наприклад, зараз завдяки, знову ж таки, цієї фінансової підтримці, ми вже маємо там логістику, ми вже маємо можливість десь зупинитися, десь переночувати, десь поїсти. Ну, тобто це все вже організовано і підтримано з боку грантодавця. То до цього це було все за власний кошт. І довго команда їздила не в супервеликому складі, хоча, можливо, і руки були, звичайно, і голови потрібні, але не було такої суперможливості. Тому я думаю, що коли хлопці їхали на Чорнобаївку, в них ще не було... якось такого суперплану. І тому ми, Артем мене погукав вже в другу поїздку, коли це той етап проєкту, де ми знайомимося з родинами дітей, де ми поринаємо в життя цієї дитини, намагаємося зрозуміти її інтереси, потреби, побут, власне, все-все. Це індивідуальна робота з кожним учасником нашого проєкту. І на цьому етапі я потрапила. Ну, що мене вразило, це було те, що, власне, це те, що це Чорнобаївка. Ну, всі знають про Чорнобаївку, там, завдяки медіа, там, купу міфів і легенд. Я приїхала і побачила, що це там доволі постраждале село, але я потрапила в родини, там, багатодітні родини разом з хлопцями, які, попри все, що вони пережили, і попри те, що вони бачили, бо там дуже різний і такий складний досвід у них, вони залишалися, як, власне, і все, що ми бачимо у всіх селах, але для мене це було вперше, вони залишалися дуже відкритими, дуже активними, неймовірно цікавими, подекуди смішними. Ну, тобто для мене, я саме з такою категорією дітей цього віку ніколи не працювала, і мене дуже вразило їхнє бажання пізнавати щось нове, і тому я закохалася всіх цих дітей, в їхніх качок, собак там, і так далі, всіх тварин. І, власне, для мене це було просто таким емоційним, класним досвідом. Я зрозуміла, що це те, що дає мені якось бажання і віру робити більше. І взагалі віру в те, що все буде класно. І я зрозуміла, що саме ці діти, які виростуть, будуть формувати там, да, країну нашу. Для мене це супер важливо, тому я якось супер надихнулася. І мені, багато слово супер, вибачте, надихнулася. І мені дуже сподобалось, і ми вже далі продовжили їздити. І, да, тому такий. От, до речі, ви нагадали, у вас в Інстаграмі, якщо не помиляюся, є відео з хлопчиком з Чорнобаївки. Воно зняти за декілька тижнів до підриву Каховської ГЕС. І на цьому відео дитина дуже багато розмірковує про екологію. Я дуже здивувалася. Це постановочне якесь аля відео, чи просто дитина реально так багато над цим думала і хотіла поділитися своїми роздумами, ви просто це зняли? Ну, в нас був ряд питань про природу. Але це ні в якому разі там не суфлерство і так далі. Ну, питання були дуже базові в стилі, там, як почувається природа, як її підтримувати, що людям робити, щоб, ну, щоб берегти природу. Це дуже прості, базові, подекуди абстрактні питання, які дитину вже штовхають на роздуми, якщо там є роздуми, а вони зазвичай, це вже правило, що роздумів у них дуже багато, які... по всім признакам не завжди хтось цікавиться їхньою думкою, знаєте, і
варто просто спитати, навіть ну, там дуже просте питання, вони вам будуть дуже розгорнуті давати відповіді, бо є певне прагнення бути почутим, напевно, якось виплеснути всі свої знання і всі свої почуття і емоції назовні. От. Тому от вийшло те, що вийшло, але питання були, повірте мені, дуже-дуже прості. Я не з іншого боку так це я так сказала, постановочно. Воно якби видно, що не постановочно, бо дитина все-таки так по-дитячому це все говорила, і видно, що щиро, просто мене здивувала тематика. Так? Ну, я розумію, да, наводящих питань не було ніяких взагалі. Тобто ці всі історії, що він казав там про угари від танків, і снаряди, і трупи, там, це все, це воно от просто в дитини там вариться в голові, от переживання. І не, видно, що немає з ким на цю тему порадитись, можливо, навіть вона, ну, сама дитина сам щось собі придумує, переживає, переварює. І це дуже важливо чути, напевно, щоб розуміти, в якому векторі там далі спілкуватися так. З дитиною. От. Розкажіть, будь ласка, ще детальніше про саме ваші поїздки. Тобто перша поїздка, ви от вперше, коли їдете так, на в якийсь населений пункт, ви просто знайомитеся і одразу видаєте фотоапарати тим, хто зацікавлений, чи як взагалі? Які етапи, скажімо так, ваших поїздок? Так, в принципі, метою першої поїздки якраз таки роздати камери. Як я розказував, коли ми почали, то цей перший етап займав там кілька тижнів, бо це був природній якийсь процес, коли ми возили гуманітарну допомогу, і ми просто мали нагоду дуже-дуже глибоко познайомитися з кожним героєм майбутнім. Зараз за рахунок логістики кілометражу, ну, на меті, в принципі, стоїть, звісно, з першого разу потрапити в ціль. Ми це досягаємо шляхом, по-перше, комунікації з місцевими органами там, самоврядування. Вони знають, яка ситуація на місцях, вони можуть розказати, які сім'ї є, які діти, плюс-мінус якісь дати нам оверв'ю. А друге, це просто вже комунікація на місці. І ми цю комунікацію ми стимулюємо через якраз такі наші активності, які ми пропонуємо дітям. Це перший такий великий конвейер з різними штуковинами для творчості, там від коміксів до татух-перебивачок і різних фломастерів, маркерів. Тобто ідея в тому, що в тебе стоїть там 15 боксів з різним наповненням, і дитина проходить, ну, ми видаємо таку торбинку, і тобто ми не збираємо за них ці пакунки, ми видаємо торбинку, і дитина проходить, я їй розказую, що там є, питаю, що їй більше цікаво, і ми якось в цьому процесі вибору елементів якось встановлюємо там перший контакт. Далі дитина переходить на другу частину до Наталі, Наталя там ще з нею пропрацьовує, і потім вони йдуть уже до інших учасників нашої команди, там б'ють татуювання, там чи друкують футболки, чи йдуть на фотосесії, і це також в першу чергу комунікація. Тобто це момент, коли можна один на один побачити, ну, якби, чи є інтерес дитини до спілкування, чи є якийсь запит, бо не завжди балакучі діти – це ті, хто зацікавлений. Насправді є доволі замкнені діти, але ти можеш по цій комунікації зрозуміти, знову-таки ми це робимо на інтуїтивному рівні, що цій дитині може бути цікаво. І потім вже ми плюс-мінус ну, ідентифікуємо пул дітей там, до 20, яким ну, можна запропонувати цю активність. Ми прямим текстом пропонуємо, і діти напрочуд чесні створіння, але якщо їм не цікаво, вони скажуть, типу, ні, я піду додому, да, я піду додому, я там хочу порозмальовувати там, ту розмальовку, яку я забрав. Якщо їм цікаво, вони залишаються, зазвичай це там 10-15 дітей з того пулу, який ми вибрали. І ще в процесі, поки ми розказуємо їм вже саме суть, що ми від них там, що ми хочемо, ну, що ми хочемо їм запропонувати, власне, показуємо камеру, розказуємо про фотографію, про плівку. В процесі ще 5 дітей стабільно там відвалися, їм буде або не цікаво, або вони зрозуміють, що це не їхнє, і вони просто собі підуть, ми нікого не тримаємо, ми чекінемо з ними постійно в процесі цієї розмови. От. І все так залишається, там, як правило, 10 дітей на населений пункт, 10, 12, 15 – це те, що ми можемо об'єктивно посилити з урахуванням подальшої логістики проєкту. От. І так і працюємо з такими групами. Да, це ну, протягом першої поїздки от ми десь з 70, там, 50, 70, 100 дітей ми можемо опрацювати на нашому міні-фестивалі. І далі ми цю воронку звужуємо до 10, і вже далі з 10-ма
працюємо індивідуально в наступних етапах поїздки. А наступні етапи поїздки – це якраз таки той, який ми зараз, поточний наш, коли ми повертаємося до героїв, яким ми роздали камери. Ми привозимо їм їхні знімки. Камери ми збираємо віддалено, тобто ми просимо, щоб їх знесли там в школу чи до контактної особи, і вона централізовано нам відправляє все в Київ, щоб ми могли проявити і відсканувати плівку. От, і ми привозимо їм далі вже друк цим дітям, спілкуємося про цей досвід, роздивляємося фотографії, гегочимо, як правило. От, і далі там уже процес іде знайомства з побутом, з сім'єю, з якимись вподобаннями, з захопленнями. І ми там плавно вже виходимо або на інтерв'ю. Частина дітей, ми пропонуємо записати з ними інтерв'ю таке, теж з мікрофонами, такими на паличках. Ми сідаємо, у нас є мобільна студія запису, поговорити от про життя. Або ж, якщо дитина не зацікавлена, або там не хоче, або не відчуває, то ми переходимо там уже прямо в етап збору мрій. Тобто я там це фреймлю коли як, інколи там заходжу через день народження, інколи заходжу там, що ми робимо дослідження про мрії, про що мріють діти там в таких-то регіонах, інколи просто коли бачу, що у дитини якийсь прям явний запит, напряму в неї питаю, про що ти мрієш, і це все випливає в такі листочки, клаптики паперу, на яких вони пишуть про свої мрії. От. Після цього ми повертаємося до Києва, проводимо комунікаційну кампанію, публікуємо це все, або інколи проводимо виставки навіть, і збираємо кошти, купуємо подарунки. Третій раз повертаємося знову індивідуально до кожного. Момент щастя цей проходить, дарування. Ну, навіть не дарування, я би сказав, це момент передачі, напевно, да, тому що ми ніколи не комунікуємо цю всю подію як подарунок чи гуманітарна допомога, там, не дай Боже, ми завжди чітко даємо їм зрозуміти, що це продукт їхньої творчості. То, як я вже це на початку проговорив, тобто ми стараємося виконувати тут роль чисто так доставщиків, менторів, натхненників, і чітко давати їм розуміти, що це їхній потяг до творчості, їхнє, як уже Наталя підкреслила, бажання щось нове пробувати, попри той досвід, який, начебто, знаєте, намагається їх від цього відсторонити і занурити якісь інші питання, вони все одно мають оцей дитячий драйв і енергію щось пізнавати, щось пробувати, знімати, ходити, вчити батьків знімати там, ну коротше. І ми це все дуже любимо підтримувати, святкувати і стимулювати. От. Дякую. А чи був у вас досвід взагалі роботи з дітьми до повномасштабного вторгнення? Чи є у вас, можливо, в когось освіта психологів чи педагогічна освіта? Ні. Освіти, так. Освіти професійної в нас немає. Ну, я працювала більше з підлітками. І то це не була психологічна або педагогічна робота, це була більш громадська, молодіжна робота. Але, напевно, варто зазначити, що ми не працюємо в площині психологічної підтримки дітей. Ми стаємо для дітей друзями, і от, власне, додаючи до того процесу, як розповів Артем, що ж ми робимо в усіх селах, до другого нашого етапу роботи, ми приділяємо дітям увагу і стаємо їм більше як друзями. Ми спілкуємося з ними не з позиції, там, я дорослий, ти дитина. Ми намагаємося якось послухати те, про що вони думають, пограти з ними в їхні ігри за їхніми правилами. З захопленням слухаємо про їхнє життя, бо ходимо там по навколо їхніх корів, свиней, курочок і качок, та по городах, по болотах. Ну, словом, да, ми поринаємо в життя дитини, і якщо ми розуміємо на якомусь етапі, що є якийсь запит у дитини, або вона сама про це говорить, або батьки якимось чином турбуються про це, або ми, власне, бачимо, що ситуація така, бо бувають різні обставини, що ситуація потребує там якоїсь допомоги, то ми, звичайно, не нав'язуючи, але зв'язуємо там батьків, або якщо, наприклад, ми працюємо через школу, через якихось педагогів, класних керівників або директорів шкіл, ну, буває знову ж таки по-різному, то ми зв'язуємо людей, фахівців, і далі вони працюють. Ну, тобто це не є нашою площиною, і ми туди, власне, і не ліземо, тому
Тому не бачимо нічого в цьому такого дивного. Але так чи інакше, ми, звичайно, ну, люди в нашій команді, і це, напевно, головна мова – любити дітей, от, і вміти з ними розмовляти. Да? Ну, тобто бувають люди різні, але в нас вся команда, вона якби дуже контактна. Я б навіть сказав, да? Не любити, а поважати. Поважати, так. Як от, особистість. До речі, тобто ми ніколи до них не сісюкаємо, ніколи так. Ми, ну, немає оцієї зверхності, як вже також Наталя підтвердила. Це цікавість. І повага, напевно, якось на рівні ми з ними. Завжди це таке в нас правило негласне. От і тому ми просто стаємо їм друзями, і... але ми не їм не вчителі і не психологи. Але при цьому ми також розуміємо важливість педагогічного бекграунду, якось психологічного, ну, чи таких так. Знань в цій сфері, і ми, якби, у нас там є певний план розвитку нашої організації і взагалі нашої роботи, який передбачає вже наявність експертів в цьому полі, бо часто ти, ну, волею-неволею стикаєшся з ситуаціями з важкими, де треба вміти вже з точки, ну, з позиції там психолога поговорити або якісь питання пропрацювати. Ми цього, на жаль, не в змозі дати, але ми не ліземо туди, куди ми не можемо. Ну, там ми не позиціонуємо себе і ми не намагаємося імітувати якусь психологічну роботу. Тобто наша задача говорити, дружити, слухати і давати їм оцей досвід, який ми вважаємо важливим. І, в принципі, наш досвід це вже підтверджує, що там, ті спогади і той досвід, який вони разом з нами переживають, він має сенс і має якийсь вплив. От, але надалі вже з ростом, там, як ми будемо якісь нові програми будувати, ми вже, ну, якби будемо залучати людей з цими профільними знаннями, навиками, щоб вже бути так комплексно якісь давати дітям штуки. От. Як вас взагалі зустрічають? Розкажіть, будь ласка, чи завжди це супер якось привітна атмосфера, чи і з боку дітей, і з боку місцевої влади? Можливо, якісь були курйозні випадки, і гарні, і не дуже? Розкажіть. Ну, в громадах, коли ми, власне ж, попереджаємо, що ми приїдемо, домовляємося про все, зазвичай зустрічають дуже радо. Ну, ми намагаємося не обирати ті населені пункти, які дуже облюблені, скажімо, увагою, бо розуміємо, що там якби достатньо, напевно, ніколи не достатньо, але якби там діти мають доступ, принаймні, до якихось, до соціалізації, до розвитку і так далі. Ми обираємо населені пункти, де з цим є, власне, якісь питання. І, звичайно, міська, там, сільська, точніше, там, адміністрація, вони дуже радо нас чекають в гості. І зустрічають нас, дякують, що ми приїхали. Ось, і коли ми їдемо, кажуть, приїжджайте ще. А діти, як нас зустрічають, ну, коли ми приїжджаємо з приколом, звісно, не дуже раді бачити. Ну, і потім має сенс уже говорити про наші подальші візити, то от, там 99 із 100 випадків, вони нам самі кажуть, що вони нас так чекали, і там... Рахували дні. Там наряжаються, фарбуються. Там от вчора Микола в нас був такий в Сумській області, він там прям все хазяйство підготовив, нам всю екскурсію по хазяйству провів, вже прямо от казав, як же він нас чекав, щоб уже показати своїх там курей і коров, і кабанів. Ну, коротше, це все... Дуже приємно. От, але я думаю, тут ще варто додати, що, ну, навколо нашої діяльності є певний такий ореол таємничості, бо ми ж не можемо по зрозумілим причинам з самого початку казати, в чому ж якби ідея. Бо якщо ми скажемо, що ми приїхали роздати фотоапарати, щоб потім подарувати дітям все, про що вони мріють, ну, явно буде дуже багато бажаючих, і це буде, ну, така, ну, не дуже... Мотивація буде трошки викривлена. Коротше, вже... Так, і ми батькам також, власне, не говоримо. Тому про це, власне, нам певний так. Час, да, доводиться, типу, і дітей так з ними танці танцювати, і з батьками якось їм так дуже обережно пояснювати, що буде на наступному, чому ми приїдемо, наприклад, чому нам важливо побувати в них вдома, бо я розумію, ну, от мене це завжди бентежить, нас уже якби 7 людей, і ми оце до людей приходимо в гості. Ну, інколи буває, ну, важко пояснити, чому ж нам треба прийти в гості. Інколи це дійсно не вдається, тобто, ну, я розумію людей, ну, якби, я б, напевно, теж подумав, якби до мене заломилось там 7 людей з камерами там, і так далі в гості, але от тут треба витримувати якусь межу між медійним проєктом, бо медійна компонента дуже важлива, якраз таки показувати
оцей справжній лайфстайл, напевно, в цих місцях, і справжні якісь реалії, ну, документувати це і тиражувати, це дуже важливо, щоб тримати суспільну увагу і інтерес, і залучення в проєкт. Бо як тільки ти перестаєш це робити, ну, люди перестають цим цікавитися. Але при цьому ж не ставати там якимось реаліті-шоу і зберігати людяність в першу чергу, і якби створювати такий імідж і взагалом так поводитись, щоб люди тебе хотіли запросити в гості. І це якби завжди насправді діти і на їхнє відношення до нас стає першочерговою причиною, чого батьки нас пускають в гості. Бо вони нас, ну, якось з першої зустрічі вони дуже до нас прив'язуються, так і ми до них, власне. І вони насправді от чекають, і батьки вже нічого не можуть з цим зробити, бо діти ці чекають цих чарівних семеро людей в гості. І от все вже. Так, дуже часто у нас буває таке, що ми приїжджаємо, ну, ми якби говоримо батькам, що ми приїдемо там подивитись фотографії, поспілкуватись з дитиною. Але коли ми заходимо там в якийсь двір або будинок, виявляється, що там уже 10-кілометровий стол з бутербродами, піцами, ковбасами, зефірами, конфетами, чаями, цими кавами. Ну, словом, ми застріємо надовго, і потім дитина вже може втомитися отак, от, а батьки ще залишайтесь з нами, хочете, забирайте. Так, тому ми налагоджуємо комунікацію, звичайно, не тільки з дитиною, але з її родиною, тому що має бути певний рівень довіри для того, щоб ми якби і могли приїхати ще раз, і, власне, батьки довіряли тим людям, дорослим, які працюють з твоєю дитиною. Це так. Дуже приємно чути про такі випадки. А от, до речі, таке запитання виникло. Чи не бувало у вас якихось негативних історій, пов'язаних з тим, що коли ви вже провозите подарунки, і діти, які не долучилися до проєкту, так, але потім бачать, як їхні однолітки отримують подарунки, їм стає, типу, ну, вони заздрять там, чи щось там ображаються, чи засмучуються дуже. Ми про них, ну, якби, напряму не чули, але ми про це думали ще в самий перший раз, що є певна нерівномірна дистрибуція блага, скажімо так, в цій ситуації. Але, по-перше, ми не всесильні і ми не в змозі опрацювати всіх на світі, зробити все хороше для всіх хороших. А по-друге, все-таки ми розуміємо, що навіть те, що хтось не отримав, це певний урок і певний вплив на більше ком'юніті, да, там, на громаду, що ті, хто відмовився, напевно, можуть подумати про те, що наступний раз, напевно, не треба відмовлятися. А ті, хто там попросив щось менше, ніж інший, це для них привід задуматися, а чи дійсно ти того хотів, що ти отримав, і чи був ти достатньо сміливий в своїх мріях, і чи зараз це питання, що хтось отримав більше. Ну, якщо ми навіть говоримо про дітей в межах проєкту, у всіх же ж також різні бажання, хтось може написати щось одне, хтось може написати 7 позицій, і ми тому, хто просив одне, привеземо одне, а хто просив 7, привеземо 7. І це також привід, якби, подумати, чи твої бажання, вони щирі і дійсні, і чи, можливо, ти десь поскромнічав, і наступний раз будеш сміливішим. Ну, коротше, це все насправді певна рефлексія, яка має місце бути, вона справедлива, я думаю, тобто, є віра, що воно позитивно врешті-решт впливає навіть на тих, хто не долучився, чи не доотримав, чи не отримав. От, принаймні, нам гнівних листів ніхто не писав. Та, не було. Ну, в принципі, з іншого боку, ви ж коли вперше приїжджаєте, ви привозите з собою купу ніштяків, подарунків, і в кожного є можливість отримати і долучитися. І до звичайно. Цих всіх доступ ігор, у всіх рівний, а рішення вони приймають самостійно, тому... Це, власне, теж якби урок. Що хотілося ще запитати. В інтерв'ю «Суспільна культура» влітку 22-го року ви казали, що, ну, незважаючи на жахливі наслідки війни, які ви бачите на деокупованих територіях, ви повертаєтеся до Києва там зі світлими такими почуттями. Чи досі ці поїздки вас так само наснажують і надають сили? Чи все-таки бувають якісь моменти зневіри, коли, ну, після всього побаченого? Я думаю, у нас контекст трошки змінився, тому що тоді це було село, яке щойно було деокуповане, і там ще рана була дуже свіжа. Зараз
доволі важко, напевно. Ну, не то, що навіть важко, просто вже інший час, і деокупації, як такої, там ти не можеш або зразу приїхати в деокупований населений пункт, або немає таких темпів деокупації, щоб ти міг постійно саме в такі от свіжі-свіжі приїжджати місця. Це не завжди безпечно. Ну, іншими словами, ми вже приїжджаємо в села, які не володіють прям таким потужним контекстом, але з іншого боку, ми за час роботи зрозуміли, що нам до цього контексту прив'язуватися немає великої необхідності, насправді ж якоїсь там життєво важливої, тому що все-таки ми працюємо вже більше з питаннями творчості і з питаннями в певній мірі ізольованих населених пунктів, які далеко знаходяться від культурних епіцентрів, які обділені увагою, скажімо так. І насправді діти, вони також там переживають важкий досвід і воєнний, і невоєнний. І це заслуговує уваги, і з цим треба працювати. Тобто сказати, що ми бачимо якусь страшну розруху зараз в кожній поїздці, і таке от очевидне горе, цього зараз набагато менше, але це нам з іншого боку дає можливість глибше занурюватися у внутрішній світ дитини і її досвід в соціумі, в сім'ї і так далі. І це також, повірте, інколи ну, там багато різних речей ми дізнаємося, з якими треба працювати і які заслуговують уваги. Тому я б сказав, що у нас трошки фокус з часом, з плином часу змінюється. Я вважаю, що це більш, скажімо так, як це сказати, стійка історія, коли ми не хочемо, ну, умовно, на якісь сенсації кидатися, да, коли там тільки от деокуповане село, все, ми туди помчали. Це більше от історія вже стає більш така гуманна, більше уваги дітям, їхнім особистостям, без прив'язки до населеного пункту і контексту воєнного. От. Але, повертаючись до вашого питання, вони нас всі ці поїздки однаково, я думаю, надихають, і я в собі, наприклад, це помітив, що мене ця робота надихає і мотивує мислити довгостроково. От я це от, я думаю, це було притаманно дуже великій кількості людей, що от коли ти в таких в умовах надзвичайної небезпеки, ти не думаєш там на рік, на кілька місяців вперед, тобто в тебе дуже короткострокове мислення і планування, а от ця робота з дітьми якось, не знаю, можливо, це якось символічно, бо діти там це про майбутнє і все таке. Але от мене оці завжди наштовхує на роздуми про майбутнє, про плани, про якийсь рух вперед. Завжди дуже цікаво якось заглянути в майбутнє, як же наша з ними комунікація, оці ресурсні спогади, які ми з ними разом створюємо, якийсь досвід, як він вплине на їхню особистість, чи він допоможе їм в житті, чи будуть вони це згадувати. Ну, коротше, якось дуже часто головою от в майбутньому, і це дуже надихає і дуже, дуже прямо от дає сил рухатися в поточному, напевно. Так, я б хотіла також додати, що насправді у нас дуже багато класних позитивних історій, які дійсно і нас емоційно також заряджають, і це також допомагає там та трохи вірити більше в щось хороше і в майбутнє. Але бувають і моменти, коли все, ну якби, коли історії, вони ж також різні, індивідуальні, і вони бувають доволі там драматичними в якомусь вимірі. І це не те, в чому ми могли б, наприклад, допомогти там родині, дитині. І це також змушує нас задумуватися про те, що ми можемо зробити для таких дітей, що держава би мала би зробити для них. Ми надаємо якусь інформацію, ну, ми збираємо дуже ж багато інформації в поїздках, ми умовно досліджуємо ці регіони, де багато хто поки що там особливо нічим не займався прицільно, що стосується, наприклад, теми там дітей, їхнього дозвілля, їхнього творчого розвитку і так далі. І ми цю інформацію передаємо тому ж нашому, наприклад, грантодавцю в даний момент, та, для того, аби це змінилося. От тому не завжди нам супер весело, смішно, не завжди ми гигикаємо. Але так чи інакше, ми, ну, приїжджаючи, ми розуміємо, наскільки це було важливо все ж таки з'їздити, все ж таки приділити час і дати можливість дитині, тій чи іншій дитині висловитися і
подивитися через її очі на те, що відбувається. Тому ось так. А можете якось порівняти? От ви вже відвідували багато регіонів, і Чернігівщину, і Харківщину, і, я так розумію, Херсонщину. Херсонщину, Миколаївщину, Запоріжжя, Донецька область. От чи є якісь спільні риси і навпаки те, що відрізняє всі ці регіони, чи це просто якісь рандомні такі показники? Не знаю, ми останнім часом говоримо про те, що діти – це діти, і де б вони не жили. Вони всюди будуть... Всі класні. Да, всі класні. І ми можемо взяти будь-яке село, мені здається, навіть якщо це не стосується прифронтових регіонів, приїхати туди, там теж буде так же цікаво з такими ж і викликами, і класними моментами. Тому... Ну, я ще трошечки, напевно, роблю висновки по цим вішлістам, які вони нам пишуть. І я пам'ятаю, що там в першій половині проєкту, скажімо, там 22-й рік, початок 23-го року, ми більше у вішлістах писалося про матеріальні речі, якісь штуки реальні, ну, не то, що реальні, а фізичні. От, якісь такі більш прямолінійні буквальні мрії. А, от. Десь з другої половини 23-го року і по сей день 100% дітей зосереджують свою увагу як основну мрію – це перемога України, закінчення війни. І це прямо от 100 із 100, дуже рідко я бачу листочок. При тому, що я не даю їм вказівок, тобто я просто в них питаю, про що ти мрієш. І інколи такі, як я вже говорив, там можу якось їх наштовхнути. Можливо, чого тобі не вистачає, чого тобі бракує, чого ти хотів би на день народження і так далі. Тобто підштовхує їх, можливо, до якихось таких більш меркантильних речей, скажімо так. Які ми можемо виконати. Але вони мене ігнорують, і вони мене ігнорують, і вони пишуть про перемогу України, про закінчення війни. Тобто я роблю такий інтуїтивний висновок, що їх це турбує більше і більше. Тобто немає в них, не вибудовується звичка, як у нас, напевно. Як у дорослих людей. Ми якось адаптовуємося, вони, здається, не адаптовуються, і воно їм болить більше і більше і більше. І вони вже як вибірка частіше про це говорять і зосереджують на цьому увагу. І дуже часто така ж трапляється конструкція, коли вони пишуть, що я мрію про закінчення війни, а після цього я вже мрію там про телефон, собаку і манікюр, ну, умовно. От. Ну, також, якщо навіть не звучить, ну, тобто не пишеться прям перемога або закінчення війни, то дуже часто я хочу знову з друзями ходити в школу, хочу повернутися до школи, там, хочу гуляти з друзями, хочу, щоб всі мої друзі приїхали з-за кордону і так далі. Ну, тобто дітям дійсно не вистачає життя, яке було до, напевно, і вони про це активно пишуть. Напевно, дійсно більше зараз, ніж про матеріальне. І це, до речі, нам такі труднощі приносить інколи, тому що ну, ми, на жаль, не можемо на це ніяк здійснити це для дитини. Ось тому намагаємося працювати з батьками для того, щоб зрозуміти, які ж все ж таки в дитини там потреби, мрії. Тому так. Це вражає спостереження таке ваше. А, от, до речі, і запитання ще виникло, які найнезвичніші, можливо, побажання подарунків, ну, все-таки таких матеріальних, виникали в дітей, які вас здивували, скажімо так? Які вдалося чи не вдалося виконати? Тхора ми возили. Точно. Тхора. Білого тхора. З червоними очима. Смердючого. Смердючий, так, був. Ну, він, бо він тхір, не тому, що він був прудний, але тхір. Батьки не були проти цього подарунку. На жаль, у цієї дівчинки немає, не було батьків. Вона жила з бабусею, і бабуся казала, що це? Бабуся, да, не дуже була рада тхору, але ми недавно, от буквально нам стало цікаво, що як там цей тхір поживає, і він ще жив-здоров, ще живе там у них. Да. Потім, я пам'ятаю, мені дуже запам'ятався чохол на телефон. І телефон був Nokia, і його було дуже важко чохол знайти на телефон Nokia. Ми це нашли. Було прям дуже-дуже. І ще я пам'ятаю, рогатка мені запам'яталась. Теж було цікаво. Ну, такий наче предмет дуже нативний для села там. Але ні, треба було рогатку дитині. Да, ми таку цілу катапульту привезли. Да. Хлопці спочатку погралися, вони, звісно, самі. Поїздка в аквапарк. Так. І дискотека. Моя улюблена – це, напевно, дискотека, яку ми робили для дитини. Ну, от вона мріяла про танці, про гості, про атракціони. І ми прямо от перейшли вже, да, в
в поле досвіду більше. Тобто ми все приготували, ми домовилися з шкільною адміністрацією, щоб нам виділили місце, ми придбали дим-машину, дискобол, ми придбали сукню вечірню для героїні, ми зробили їй мейк, ми запросили друзів всіх, з якими, ну, це, власне, були герої інші проєкту в цьому селі. Це все відбулося, і відбулося круто, і це відбулося в прифронтовому селі, і це було неймовірно. От, і вона настільки, це до того ж дитина з вадами розвитку, яка сприймає, ну, з особливостями, і вона сприймає все по-своєму, і от, скажімо, ми добилися посмішки, якої ми не бачили взагалі. І, як сказала мама, що це також дуже унікальне явище, що ми настільки потрапили там у якісь її бажання, мрії, що вона от проявила цю емоцію, яку вона зазвичай не проявляє в повсякденні. І це дуже було важливо і особливо, і емоційно. І це, я думаю, було поки що найкраще, ну, вершина нашої роботи, напевно, ця от подія, це було. Дуже круто, я, мабуть, бачила ці відео у вас в Інстаграмі. До речі, так, дуже крутий у вас і сайт, і Інстаграм, це реально дуже цікаво спостерігати завжди за вашими історіями. І ще таке запитання, хто придумав лого? Це дитина намалювала, я бачу у вас лого на футболці. Ні, і взагалі, це не дитина. Дитина, ну, розкажи, будь ласка, так, і про лого, і про назву, як це все виникло? Ну, про лого мені там багато що не можу сказати, просто якась наша асоціація, напевно, була. Я не знаю, що вона насправді так сильно прям символізує, ну, це якась була наша асоціація, така от рвана якась ілюстрація цим олівцем, і вона начебто символізує якийсь хаос, можливо, в думках, в голові, ну, таке якесь, щось таке хаотичне доволі. От, а назва, вона довго не приходила, довго ми сиділи над нею, думали, вже якісь семантичні мапи там робили, ну, коротше, це все було не очень, і в якийсь момент я, ну, це якраз було в період, коли ми побачили знімки, зрозуміли, що це сильно, і що треба з цього не одноразову якусь подію зробити, а треба до цього підступитися як до проєкту, який буде жити, який буде існувати. Тому ми почали вже, ну, якби оформлювати проєкт, якесь бачення, меседжі, айдентику і так далі. І от дуже сильно, ну, якби першим кроком була тоді назва, від якої все би далі пішло. І вона не давалась прямо от ні в які, взагалі не лізла, вона не приходила, в якісь приходили там банальні історії, типу, не знаю, там про війну, чи ми дітей і так далі. Ну, це там діти, очі, це все, коротше. Якось хотілося уникнути таких прямих штук. І я тоді просто вирішив, що, о, добре, я не буду поки думати над назвою, я просто почну писати, про що ж взагалі буде проєкт. І я для цього там включив якусь музику, і просто якось в плейлісті випливалася пісня, і вона мене якось занурила в спогади мого дитинства, бо це була, типу, там суперпопулярна пісня для останнього повільного танцю. Я якісь ці всі шкільні дискотеки, там оці всі санаторії, літні табори починаю згадувати. І я просто загуглив, що ж означає «Behind Blue Eyes», а це насправді виявилось в англійській мові, ну, фразеологізм, ідіома, яка означає «стан людини», при якому по зовнішньому вигляду ти не можеш сказати, що відбувається в неї всередині. І це настільки точно відображало взагалі те, що ми переживали в цих селах, бо ти спілкуєшся з дітьми, і ти по ним ніколи в житті не скажеш, що це травма така страшна відбулася. От зустрінеш ти їх в іншому контексті, в іншому місці, ти ніколи не ідентифікуєш, що це було з нею, і що вона в собі це носить. І це так влучно, ну, пояснювало, що я вже не міг, коротше, від цього неймінгу відступитися. І потім також там і певні асоціації, там блакитні очі, це ж, в принципі, всі люди, коли народжуються, вони мають цей пігмент синій, потім вже там з'являється колір очей, ну, здається, це плюс-мінус десь схоже на правду. І також, знову-таки, до англійської мови, якщо звертатися, то blue-eyed – це означає якась певна інфантильність, оцей наївність, якийсь дитячий погляд на речі. І все це дуже чудово билося, якби, докупи, і тебе в дитинство якось відкидує. І має сенс певний з точки зору
переважно мови. От тут ми, в принципі, на ньому і залишилися. В Україні ні в кого до цього питань майже не виникає. Такі інколи перепитують, чи є ж це все-таки пісня Limp Bizkit чи The Who, і ми, звісно, кажемо, що це The Who, тому що до Limp Bizkit ми про поваги не проявляємо. От. А от в західній аудиторії часто виникають до нас питання, тому що бачать люди там контекст расистський, і доводиться пояснювати. Потім, хоча я справді думав, що цей неймінг прям максимально працює на західну аудиторію, бо це ж англійська мова, і вони ж там вже знають, напевно, всі свої ідіоми, всі свої фразеологізми, і вони зразу зрозуміють, що це геніальна назва, але вони бачать в цьому, що темношкірі люди не мають блакитних очей і починають з нами там дебати, і це все часто от, якби це. Але попри те, ми в Штатах проводили виставку і їздили туди, і проводили воркшопи і з людьми з ком'юніті темношкірих, і ну, все це, коротше, окей було. Але... О, тобто навіть в Штатах була виставка. Я читала, що в Україні ви в Києві робили одну, по-моєму, виставку. Чи, от, до речі, розкажіть про цей досвід, так? У нас в Україні було дві виставки. Перша – це була така ситуативна, як тільки ми запустили проєкт, і ми швидко там зробили через тиждень після запуску таку камерну виставку. Ну, це навіть не виставка була, це експозиція, була, я б сказав, в галереї, яка на той час працювала як волонтерський штаб. Тобто там був повний весь контекст, там була купа волонтерів, кухня, коробки, оце все. І от посеред цього всього ми одну стіну розчистили і зробили експозицію. Чудовий досвід. Оскільки ми тоді були прям дуже на слуху, прийшло дуже багато людей, там тисячі людей за вихідні прийшли. І ми якраз таки на цій виставці зібрали левову частку коштів, щоб здійснити ці самі перші мрії. Потім в нас була тривала перерва, тобто якісь, можливо, точкові були там інтеграції, але ми не кидались, коротше, на цю тему, ми просто займалися поїздками. От, і потім з'явилася можливість провести виставку вже в Бостонському музеї красних мистецтв. Це величезна інституція, це державний музей, він входить в п'ятірку найбільших музеїв Сполучених Штатів, і ну, це типу просто супермахіна. І ми були на вхідній групі. Прям ну, ми були частиною виставки Who Holds the Sky. Це організовувала українська ГО, яка зараз займає, називається ГО Музей сучасного мистецтва. Вони займаються якраз таки тим, що хочуть встановити інститут сучасного мистецтва в Україні, бо такого в нас немає. І вони робили цю виставку і долучили нас. І в нас був там свій корнер. От, ну це цікава історія, от роботи саме з музеєм, з таким канонічним. У нас там була більше в формі корнер інтерактивний. Тобто у нас не було полотен, бо це вже як специфіка музеїв, щоб бути на полотні, ти там маєш бути митцем, який пройшов там важкий, страшний шлях, щоб з'явитися все-таки на стінах цього музею. Тому ми були на екранах, от, і було там і відео, і, ну, тобто більше було з точки зору ідеї подано, що в принципі має сенс, бо тут все-таки ми більше говоримо не про самі фотографії, а про той досвід, який діти ці пережили, як вони типу творили, да. І це там воно тривало дуже довго, насправді її кілька разів подовжували. Це тривало з лютого по вересень 23-го року. І в рамках цієї виставки нас запросили, і ми туди приїхали, і ми проводили воркшопи дводенні, там чотириденні з їхньою програмою для підлітків. Проводили куровані вечори для діаспори і для запрошених гостів, які американці. Ну, це був дуже такий цікавий досвід. Дуже круто, так. І, мабуть, ми будемо потихеньку вже завершувати. Дякую вам і за розмову за цю, і взагалі за все те, що ви робите на деокупованих територіях для дітей, для, я думаю, і дорослих. Дякуємо вам ще раз. Дякую вам, що запросили. Так, чекаємо на нові зустрічі у нас. Дякую. Дякую дуже. На все добре.